Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні Хмельницький міськрайонний суд продовжить розгляд справи екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася торік у ніч з 29 на 30 травня поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти та науки на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, Роман Миколаєв був за кермом у нетверезому стані. Підозрюваному експосадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. У 300-річній криниці на території Меджибіського замку ведуться археологічні розкопки. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, аби докопатись до джерела, необхідно виняти ще 2 метри ґрунту. Саме на дні, додає директор заповідника, археологи можуть натрапити на цікаві артефакти, вік яких сягає сотень років. Подробиці у сюжеті Михайла Жили. Аби опуститися на дно криниці глибиною 11 метрів, необхідно подолати 3 рівні. На кожному з них у кам'яній стіні прилаштовані дошки, на котрих стоять драбини, заввишки 3-4 метри кожна. У офіцерській вежі, у котрій зараз тривають археологічні розкопки, можна у прямому сенсі доторкнутися до історії. Ось ці дерев'яні віконні рамі – 200 років, а кам'яній кладці – щонайменше – півтисячоліття. Ось в цьому році ми повернулися до цих робіт для того, щоб з'ясувати деякі елементи, тому що і криниця, яка знаходиться по центру цієї вежі, яка згадується в 1717 році, вона вже була, і ми точно це знаємо. І нові елементи архітектурні, які з'явилися під час розчистки ґрунту, завалів ґрунту, вони відкривають нам ще одну сторінку, мабуть, що попередню сторінку фортифікацій Меджибіжської фортеці періоду або Київської Русі, а можливо і Великого князівства Литовського. Криниця і ось така теж багатокутна вежа, фрагмент якої тільки схований був під землею, і в ході археологічних досліджень ми його розкрили, і є предметом цьогорічного дослідження. Археологи, які тут працюють, дісталися фортифікації 14 століття. Ми знаємо, що цілий комплекс фортифікацій був збудований після 1362 року, коли Поділля перейшло до Великого князівства Литовського, і князі Коріатовичі почали відбудовувати тут фортеці, Кам'янець-Подільський, Смотриш, в тому числі і Меджибіж. Саме залишки цієї фортеці, можливо, ми і будемо досліджувати. Археолог Антон Барановський – киянин. У Меджибіжі працює перший сезон. Каже, цікаві артефакти можуть бути на дні криниці. Криниця в офіцерській вежі Меджибіжської фортеці. Скоріше за все, ми поки що не знаємо її точне предназначення, але, скоріше за все, це криниця для забору води на випадок осад або і в побутових звичайних умовах фортеці. Наразі вона не повністю розкопана. Нижній ярус офіцерської вежі закидався всяким сміттям будівельним з території фортеці, тому, звичайно, там є якісь шматки кераміки, шматки кісток, порцеляни, але це не дуже цікаві знахідки. Можливо, на дні ми щось зможемо знайти, бо щось роняли, звичайно, в криницю за час її функціонування. Якщо там ще й особлива середа зберігання через вологість, можуть бути збережені навіть дерев'яні якісь вироби, які уронили туди, наприклад, якісь відра, якими зачерпували воду. Можливо, якісь вироби зі шкіри зберігаються добре в такій середі. Все, що завгодно, монети, все, з чим люди могли підходити до криниці і опускати туди, все може бути там на дні. За словами Антона Барановського, лише 2 метри ґрунту розділяє археологів від можливих знахідок. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр». Сьогодні з 10 до 17 години буде відсутнє електропостачання на деяких вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням планових ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, електропостачання не буде на вулицях Шевченка, Проскурівська, Заводська, Житня та провулку Житній.
Другий міський етап обласних змагань з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» стартує сьогодні у Хмельницькому. Змагатимуться спортсмени чотирьох вікових груп, починаючи з 2008 року народження і молодші, до 2005 року. Змагання розпочнуться о 13-й годині в навчально-виховному комплексі номер 6, що на вулиці Молодіжна, 5/1. Турнір триватиме до 16 квітня. За результатами змагань пройде відбір на чемпіонат області. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!